Немає нічого неможливого тому, хто вірує. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященний Владико Степане, всесвітліші, всечесні, преподобні отці, дорогі сестри, брати в монашестві, достойні семінаристи, дорогі брати і сестри, в різних куточках землі і світу, які зараз з нами моляться при помочі живого телебачення. Це вже традиційний привіт, яким я привик вітати об'єднаних у молитві дітей нашої церкви з цілого світу, які моляться при помочі цього унікального, справді живого нашого церковного телебачення. Але сьогодні я особливо хочу привітати вас, наших друзів, нашого живого телебачення, які прибули на цю живу зустріч. Вже без телебачення, без посередників, тут, у Львові, до нашого патріаршого дому. Вам сьогодні хочу сказати слава Ісусу Христу! Направду, коли отець Богдан Прах, як великий архітектор цього всього терену, коли думали, як нам поєднати семінарію, богословський факультет католицького університету, тут, на тій горі, ми планували, що це буде Чернеча гора. Але ми ніколи собі не могли уявити, що тут відбудеться така велелюдна подія. Така проща, що в молитві тут збереться стільки дітей нашої церкви для того, щоб слухати Боже Слово, причащатися тіла і крові нашого Спасителя, а просто щоб бути разом, тішитися цією радістю зустрічі. Справжньої ж зустрічі, живої зустрічі, зустрічі тих, які вірують. І от сьогодні те Євангеліє, яке нам послав Господь Бог на сьогоднішній день, нам говорить про дуже глибоку зустріч. Ми чуємо про зустріч між людською неміччю і Божою всемогутньою силою. Ми сьогодні чуємо про зустріч Христа, який є повний Духа Святого, Син Небесного Отця. А з другого боку бачимо Сина Батька, який навіжений злим духом. А ця зустріч має якісь унікальні плоди. Ця зустріч звільняє, визволяє, дає свободу, більше того, дає таку силу, якою навіть апостоли перед тим не могли похвалитися. Цей Євангелій, який ми чуємо сьогодні, має начебто три частини. Ми чуємо про цю молитву батька. Батька за того сина, який кидається у крайності, то в вогонь, то в воду, і той батько б'ється у своєму безсиллі, бо не може помогти своєму синові. Більше того, він приносив сина до учнів Христових апостолів, яким Христос дав владу над нечистими духами, владу зціляти, але і вони не могли нічого зробити. Лише Слово Христа дає свободу, дає здоров'я, дає радість. Друга частина є начебто такою, знаєте, таємною лекцією. Так на самоті учні, яких боліло їхнє безсилля, прийшли до учителя і кажуть, а чому ми не могли? І Христос їм говорить про слабкість їхньої віри. Натомість говорить, що справжня віра здатна перевертати гори. Справжня віра дає можливість людині здійснювати те, що тільки людськими зусиллями робити є неможливо. Але в кінці, це, можливо, найважливіша частина цього Євангелія, яку ми часто не дослуховуємо до кінця, Христос там же ж свої учні говорить про майбутнє.
говорить про свою смерть, своє розп'яття на хресті і своє тридневне воскресіння. Але що пов'язує тих три частини Євангелія в одне єдине Боже Слово, яке до нас сьогодні скероване? Це якраз слово про воскресіння. Бо вірити означає не просто щось приймати на віру, як ми кажемо. Вірити означає носити у собі життя воскреслого Христа. Диявола можна перемогти лише силою розп'ятого і воскреслого Спасителя. Лише тоді, коли апостоли стали свідками тридневного воскресіння Христового і потім посвідчили це на цілий світ, лише тоді вони зрозуміли, в що вони, радше в якого Христа вони покликані навчати віри усі народи. Отож, ми сьогодні спитаємо себе, а якою є та віра, що навіть коли б була як маленька, як гірчичне зерно, давала б людині щось, що дає силу долати усі життєві труднощі? Якою є та справжня віра? І ось ми сьогодні чуємо відповідь на це питання. Вірити – це не тільки людські емоції і переживання, хоча теж і вони. Треба довіряти тому слову, яке чуєш, і тому, кому ти віриш. Віра – це не тільки людські зусилля, але теж і воно, бо треба хотіти вірити. Рішення має бути свідоме і добровільне для того, щоб сприйняти те, що чуєш проголошеним у Святому Євангелії. Віра – це не тільки розум, але теж і він. Бо казав святий Августин, я вірю для того, щоб розуміти, і розумію для того, щоб вірити. Але віра – це якийсь такий вчинок, який перевершує лише властивості, стили і здатності людської істоти. Вірити – означає бути вщепленим, вживленим в тіло воскреслого Христа. Бути вщепленим у Його пульсуючу силу, яка і сьогодні є доступною в тілі Христової Церкви. Про зміст тої справжньої віри говорить сам Спаситель. Він каже – без мене не можете робити нічого. Я є лоза істинна, а ви – гілки. Коли ми віримо усією нашою істотою в розп'ятого, померлого і воскреслого Спасителя, ми начебто прищепляємося, як та щепка на дерево, яким є наш Спаситель. І думаю, з вас, господарів, багато хто щепив дерева, правда? Щепку треба зрізати із одного дерева, а потім прищепити на інше. І тоді цей новий паросток уже живиться соками, силою того дерева, на якого його прищепили. Щось подібного пише апостол Павло в посланні до римлян. Говорить про те, що ми є прищеплені до цієї справжньої, доброї оливки, яким є Ісус Христос. Те вщеплення у воскреслого Христа діється силою і діянням Святого Духа в момент нашого хрещення. Але потім нам треба ті соки, ті сили в себе вбирати з тої істинної виноградини, яким є Христос. Треба рости, розвиватися і приносити плоди. І тоді дійсно нічого немає неможливого тому, хто вірує. Тому що сила, яка навіть смерть перемагає, живе і пульсує у нашій істоті.
Немає нічого неможливого тому, хто вірує. Ми сьогодні чуємо про віру, момент, коли хочемо подякувати Господу Богу за перших 10 років життя і діяльності нашого церковного живого телебачення, яке сьогодні є знане, мабуть, українцям у цілому світі. Якщо пригадати собі, якою була Україна і наша церква 10 років тому, ми побачимо щось дуже особливе. Лише тоді, порівнюючи сьогодення з тим часом 10 років тому, ми можемо зрозуміти, що дійсно нам вдалося звершити те, що самій людині є не під силу. Пригадайте, 2013 рік. Всі, хто хоч трошки відчував, що діється в Україні, зрозумів, починається за часів президента Януковича зачистка усього українського. Книговидавці, які друкували українську книгу, готувалися, що їх закриють. А ми, українська церква, відчували, що нас хочуть позбавити нашого голосу. Нас починають усувати з будь-якого простору присутності у суспільстві. Ніхто про церкву і українську церкву не хотів говорити більше. Нас не допускали більше ані на телебачення, ані на радіо, бо хотіли закрити голос української церкви. І тоді ми наважилися, мабуть, на неможливе. Сьогодні між нами є присутній отець-діякон Петро Токач, який є співзасновником нашого живого телебачення. Тоді він сказав: блаженніші, нам треба своє телебачення, раз нас не пускають на державне. Але годі нам було змагатися із тими олігархами, які мають цілі медіахолдинги, мають свої телеканали. І тоді мудрі люди нам сказали: відкривайте інтернет-телебачення. І ми повірили. Повірили, що Боже Слово проб'ється. Більше того, Боже Слово, сказане українською мовою, зрушить гори, які тоді могутні світу цього хотіли покласти на нашій дорозі. Ми бачимо, що за тих 10 років наше живе телебачення стало осердям єднання дітей нашої церкви в Україні і в цілому світі. Мабуть, сьогодні ми собі не уявляємо наше духовне життя без цього інструменту, цього засобу. Пригадаймо собі, як ми пережили 2 роки пандемії ковіду. Як нам потрібно було, щоб хтось постукав до нашого дому, зламав тоді, можливо, сувору умови ізоляції, щоб ми разом могли молитися навіть тоді, коли фізично не могли збиратися так, як хотіли у наших парафіяльних спільнотах. А коли почалася війна, ця щоденна молитва вервиці кожного дня о 8-й годині вечора збирає десятки тисяч людей, які разом творять нерушиме земне і небесне військо, яке молитвою воює за свободу батьківщини. Щоденний молебень за Україну і перемогу у часі війни. Незліченні передачі катехетичного, соціального змісту. А для мене, як для глави церкви, передача «Відкрита церква» давала можливість з вами підтримувати прямий щоденний, щомісячний зв'язок. Тому тут написано на цьому гаслі: 10 років єднаємо. Як, мабуть, було особливо приємно діточкам брати участь хоча б в онлайн, але катехетичній школі, яка об'єднувала дітей з Канади, з Америки, навіть з Мексики, знаєте,
з Казахстану, інших наших громад з цілого світу. А як сьогодні мільйони українців, яких війна вигнала із своєї батьківщини, потребують того животворчого зв'язку із своєю церквою щодня. Сьогодні присутність між нами владики Степана Суса показує нам, як ті люди, які сьогодні довірені його пастирській опіці, в тих країнах, де ще немає структур нашої церкви, потребують голосу своїй матері з України. Ми сьогодні хочемо подякувати Господу Богу за ті всі дари, які послав на нашу церкву через той людський інструмент. Але це був засіб життя і зростання у вірі. Може, це було те маленьке гірчичне зерно, яке допомагало нам зрушити гори. Яким буде наступне десятиліття живого телебачення, ми не знаємо. Сучасна технологія розвивається. Але я певний, що би сьогодні з нами не ставалося, ми будемо разом зростати у вірі при помочі всіх тих засобів, які сьогодні дає нам сучасна людська цивілізація. Але сьогодні Христове Слово до нас теж є звернений. Якщо ми кожного дня відчуваємо якусь неміч, відчуваємо завжди межу наших людських можливостей, нам хотілося б щось більше зробити, краще зробити. Ми цього не можемо. Сьогодні Христос нам каже, повірте. Повірте в те слово, яке я до вас сьогодні скеровую. Повірте в перемогу Христа над дияволом і його слугами, навіть над смертю, яку вони несуть. Бо немає нічого неможливого тому, хто вірує. Я дякую всім вам за те, що ви сьогодні сюди прибули. Дякую всім нашим добродіям, які підтримували і підтримують наше живе телебачення, бо це є сьогодні дороге задоволення. Коли хтось з вас ще не підписаний на живе телебачення, терміново усуньте це непорозуміння. Бо це є ще один із способів, як нам бути щодня разом. Нехай Господь Бог благословить нашу церкву, наш народ. Нехай дарує нам силу для того, щоб жити з віри щодня. Нехай дарує силу перемоги над російським агресором нашому військові, нашим дівчатам і хлопцям на фронті, за яких ми щодня молимося. І особливо будемо цю літургію за них жертвувати. Ми сьогодні просимо, Христе, до нас прийди. Те, що не можемо, підсиль. Те, що зранене, зціли. Дихни на нас подихом Духа Святого Тебе Воскреслого. І тоді нічого для нас, віруючих, не буде неможливого. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава! Thank you.